У жахливій авіатрощі Boeing MH17 в небі над Донбасом загинули громадяни 10 країн. Найбільше жертв – нідерландці, їх 192, громадян Малайзії – 44, Австралії – 27. Сьогодні по всьому світові проводять жалобні заходи, а рідні загиблих пікетували дипломатичні установи Росії з вимогою нарешті долучитися до міжнародного розслідування, аби винні були покарані. В роковини катастрофи чорні таблички з прізвищами усіх загиблих вішають перед російським консульством в Сіднеї. Родичі, друзі та й просто небайдужі австралійці вимагають справедливості. Закликають Російську Федерацію долучитися до розслідування трагедії, яке проводить міжнародна слідча група. Родичі жертв кажуть, за 5 років рани від втрати близьких не загоюються. І найбільше вони хочуть, аби покарали винних. Ми хочемо правди про MH17. Ми солідарні з родинами жертв у Нідерландах, Малайзії та інших країнах, які постраждали. І закликаємо російський уряд співпрацювати зі слідством, а також закликаємо розділити відповідальність за збиття MH17 та припинити свою брехню і безпідставне заперечення фактів. Під стіни російського посольства прийшли і жителі Праги. Там вони розгорнули плакати з гаслами «Росія зробила це». 298 жертв не можуть знайти спокій. Зловіть винуватців, зловіть Путіна. Це неприпустимо, що такий жахливий військовий злочин досі залишається безкарним. Що досі багато країн продовжують співпрацювати з Росією. А вона робить все, що їй заманеться. Обстрілює цивільні літаки, окуповує території інших держав, скидає бомби, ув'язнює та вбиває опонентів, втручається у вибори. Роб та Селіна Фредрік з Нідерландів у тій трагедії втратили сина Брайза та його дівчину Дейзі. Пара летіла на Балі ловити хвилі. Тепер їх родини прагнуть дізнатись правду про те, що трапилось. Це нічний жах. Тут все про них нагадує. Це неможливо. Все, що я бачу навколо, це як нагадування про них. Це можна порівняти з тим, що у вас вирвали частину серця. Кілька років тому під Амстердамом відкрили меморіал жертвам авіатрощі. Там все усіяно соняхами. Вони цвіли на полі, куди впав літак, і тепер стали символом трагедії. Багато з родичів жертв хочуть після закінчення війни на сході України приїхати туди, аби побачити місце загибелі рідних. Поки ж висаджують зернятка соняхів, які їм привезли з того поля. Квіти в пам'ять про жертв висаджують в інших містах Нідерландів. У 5-ту річницю трагедії 10 сімей загиблих офіційно звернулись до Росії з закликом співпрацювати з міжнародним слідством. Вони вимагають визнати відповідальність за збиття літака та назвати імена усіх причетних. Росія проігнорувала і цього листа. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.